В окупаційному центральному райсуді Сімферополя допитали ФСБівця у справі проти Едема Бікірова. Як відомо, кримсько-татарського активіста вдалося звільнити 7 вересня 2019 року разом з іншими українськими бранцями. Але цього року окупанти поновили розгляд сфабрикованої справи проти 57-річного чоловіка. За словами адвоката Олексія Ладіна, допитаний ФСБівець, який нібито знайшов вибухівку у Едема Бікірова, мало чого пам'ятав. Спочатку розповів завчений текст, а потім не зміг відповісти на уточнюючі питання. Он уверенно сказал, что понятые в ходе проведения этого мероприятия были два брата и назвал их фамилию. На самом деле, думаю, он бегло просмотрел протокол, увидел одинаковые фамилии понятых. Ну и, собственно, на этом я основывал свое понимание, что они братья. Понятые были супруги, муж и жена. И, собственно, один был мужского пола понятой, другой женского. Да? Тем не менее, Жердев уверенно пояснил о том, что понятые два мужчины средних лет, и даже описал их телосложение и рост.